Ребята, всем привет. Короче, сейчас нахожусь в помещении для бройлеров. Такие бройлера. На лякавдок. Одни тут забилися в угол, другі тут. Поставив воду, провів. І пильні поїлки. Бо були... Літрова банка спочатку стояла. Тепер трьохлітрова. Все ніколи було прицепить поїлку. Так поставив, прицепив на 15 літрів. Поїлка розчитана на 60 голов. По ній буде справлятися. Ну тут їх менше, ніж 60. Зараз і зважимо, перевіримо, який вес. Брав я їх 7 числа, 7 травня. Сьогодні у нас 19-е. 13-й день. Подивимося. Брав суточних, подивимося, які вони вес набрали. В прошлом году фатало цього патрубка, в цьому году не фатає. Як завжди. Де здівся? Де? Ніхто не знає. Кроме мене. Кормушка одна, зараз прицеплю сюди. Сюди другу прицеплю. По тієї вже на сутки не фатає. Поки фатало літрової банки на сутки, нормально було. Потім на 12 часов літрової. Надоїло. Поставили трьохлітрову банку. На сутки фатало нормально. Зараз на 12 часов фатає. Все. Хорош. Ставимо поїлку. Зараз і зважу, щоб не затягувати відосик. Зараз зважимо, подивимося, який вес. За 13 днів. Брав суточними. Всіх не будемо, а пару штук зараз і зважимо. Так, веса 0. Сюди сидить. Чотириста сорок грам. Це 13 днів. А сюди, зараз. Оце. А не йди сюди. А сюди ще одне. Не вийшло. Противним. Давай тебе отсюда. Іди. А ну, стій. Ноль. Стій. Тоже 440. Так, а ну. Може якесь менше, зараз подивимося. Все, дивись, маленьке. Маленьке, ну йди сюди. Все. Маленьке. Оце курочка видно. 298, 300, 300 получается. Ну маленьких. Вон надо ще. Ось сюди одне. Маленьке. Це два. Небагато там. Маленьких дуже мало. В основному всі такі. 400 грам є, 450. Давай ще ось у тебе. Ось от оце. Давай. Ноль. А ну. Стій. Триста вісімдесят дев'ять. Ну, за 13 днів нормальний. Зараз ще одну кормушку повішу. І все буде нормально. Кому подобалось, ставимо лайки. Хто не підписався, підписуємося. Всім пока.